Шахрая, що торгував посадами, заарештували. Тариф на воду можуть знизити. Та як виглядають підвали під центральним сквером? Як завжди, про найцікавіше в наших новинах. Добрий вечір. Торгував посадами і вже під арештом. Жителя Луганщини Івана Шовкопляса, що ймовірно пропонував влаштувати кандидата на посаду очільника Кіровоградщини за 3,5 мільйони доларів, арештували на 60 діб з правом внесення застави у майже 700 тисяч гривень. Такий запобіжний захід чоловік обрав Ленінський суд. Стосовно іншого учасника оборудки засідання ще триває. Справу кожного у суді розглядають окремо. Іван Шовкопляс заявив судді, що він є радником президента України, має орден Богдана Хмельницького, є чемпіоном світу з настільного тенісу і все своє життя присвятив спорту. А те, що його затримали на хабарі, то це все є підставою. Заходять дві людини, заносять дві сумки великі і пішли. І за ними побіг Семенов. Ми сидимо з Ігорем Олеговичем. Заходять 8 чоловік. СБУ, значить, міліція, прокуратура. І зразу починають считати гроші, ці долари. Я не зрозумів, що сталося. Ми до цих грошей не прикасались, не приторкувались навіть. Розписали всі, написали, протокол составили. І потім, як я вже вияснив, що оказується, що ми нам передають ці гроші. Хоча мені ж ніхто і йому ніхто не передавав. Так вони лежать, так вони потім протоколи порозписували, розписалися. І все. І нас забрали. Його на одну машину, мене на другу і повезли в Кіровоград. Більше інформації по цій справі читайте на нашому сайті. Пам'ять загиблих 7 років тому вертолітників вшанували у військовій частині Олександрії. Трагедія сталася 29 травня 2014 року під Слов'янськом. Вертоліт Мі-8 Нацгвардії України збили бойовики. Тоді загинуло 12 членів екіпажу, серед яких двоє олександрійців – командир-полковник Сергій Бульдович та борттехнік капітан Сергій Кравченко. Їх посмертно нагородили орденами за мужність 1-го ступеня. Штурман Олександр Макеєнко тоді дивом залишився живим. Олександрійські офіцери-вертолітники одні з перших стали на захист батьківщини від російської агресії і заплатили найвищу ціну. Аби згадати героїв-побратимів, на плацу військової частини вишикувався весь особовий склад. Участь у заході взяли безпосередні учасники війни на Сході, батьки та дружини загиблих, керівництво району та кількох територіальних громад. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятного меморіалу та пройшли урочистим маршем. Екіпаж вертольота Мі-8, бортовий номер 16, виконував службово-бойове завдання по забезпеченню блокпостів. Під час зльоту в районі блокпосту номер 5, гора Карачун, місто Слов'янськ, близько 12 години 25 хвилин бойовиками самопроголошеної ДНР вертоліт було збито. Двоє з олександрійських військових, полковник Бульдович та капітан Кравченко, загинули. Старший лейтенант Макеєнко отримав тяжкі поранення. Ми заплатили і продовжуємо платити надто високу ціну, аби жити і ростити наших дітей у вільній, незалежній Україні. І сьогодні нашим головним обов'язком є пам'ятати, вшановувати пам'ять, ніколи не забувати. Менше платити за воду можуть жителі Кіровоградщини вже наступного року. Тариф на водопостачання та водовідведення Дніпро-Кіровоград може знизити на 52 копійки. Нові ціни оприлюднили під час відкритого обговорення. Розрахунки на наступний рік комунальне підприємство проводить щовесни. Планується, що у 2022 році замість 44 гривень 50 копійок абоненти сплачуватимуть 43 гривні 98 копійок. Остаточний тариф затвердить Національна комісія.
Основний чинник, який вплинув на зменшення тарифів, це ми завершуємо проекти реконструкції по Світовому банку, проект розвиток міської інфраструктури 2. І в цих проектах в нас передбачено, що ми зробимо реконструкцію в 2021 році насосних станцій водопостачання, насосних станцій водовідведення, першої черги каналізаційних очисних споруд міста Кропивницький. І внаслідок цих реалізації цих проєктів будівельних енергозберігаючих. І нагадаю, вже цими вихідними у декількох містах та селищах області Дніпро-Кіровоград буде проводити дезінфекцію водопроводу. Вода у цей час буде придатна лише для технічних потреб. Хлоруватимуть воду 30 травня і 1 червня у Світловодську, 1-2 червня в Олександрії та Знам'янці і з 2 по 6 червня у Кропивницькому. У селищах Олександрійське та Пантаївка Олександрійського району 1 червня. Реконструювати територію навколо пам'ятника Тарасу Шевченко почали в Олександрії. Тут планують облаштувати невеликий сквер і саме на цьому місці провести заходи до Дня державного прапора. Перші результати роботи підрядників бачила Євгенія Ніколаєва. На постаменті до погруддя Кобзареві, що встановлений біля гімназії імені Шевченка, вже замінили гранітні плити. Зараз підрядники проводять облицювання каменем прилеглого парапету. Ми по-новому повністю все облицювали, це граніт. Вот. Тут будет лавочка тоже, она это сама облицовывается гранитом. Сверху планируются деревянные такие помости, чтобы было удобно и хорошо сидеть людям. Потому что как бы это постоянная подкраска, тут машины и все такое, но темнее, чернеет, принимает не очень хороший вид. Гранитное покрытие навколо памятника заменять. Тротуарною плиткою облаштують доріжки, встановлять ліхтарі. Повністю фінансує реконструкцію меценат. Залучати бюджетні кошти не могли, бо, як з'ясувалося, жоден пам'ятник в Олександрії не перебував на балансі міської ради або визначеного комунального підприємства чи установи. Дали доручення управлінню приватизації для того, щоб вони виготовили паспорти на пам'ятники. Відповідно, після виготовлення паспортів буде проведено рішення виконавчого комітету сесії, і ми пам'ятники передамо на баланс відповідним управлінням і комунальним закладам, і комунальним підприємствам, і тоді ми зможемо бюджетні кошти витрачати для того, щоб провести облаштування даних пам'ятників. Силами комунальних підприємств тут проведуть озеленення, аби зрештою територію перетворити на затишний сквер. Завершити роботи з облаштування планують за 3 місяці. Взагалі ми собі ставили завдання про те, щоб роботи були завершені до 23 серпня, і планується там підняття державного прапора на День державного прапора. Там буде замінений новий флагштук, також буде встановлений біля пам'ятника. Таким чином, 30-річчя незалежності Кобзар в Олександрії зустрічатиме вже в оновленому ландшафті. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Калиновий спів стартував у Кропивницькому. До 30-річчя всеукраїнського конкурсу вокально-хорового мистецтва на калину пов'язали різнобарвні стрічки. Це традиційний ритуал уквітчання кущів калини, посаджених біля обласної філармонії в 10-ту і 15-ту річниці фестивалю. Цього року участь у конкурсі бере 25 колективів з різних куточків України. Захід проведуть онлайн через пандемію. Завжди в цей день з'їжджалися великі колективи з багатьох регіонів і змагалися у своїх піснях – українських, народних, фольклорних. На сьогодні така традиція продовжується, але в зв'язку з пандемією ми не можемо зустрітися, ми не можемо виступити. Фестиваль урочисто відкрили в обласному центрі народної творчості. Тут представили виставку декоративно-ужиткового мистецтва. Майстри Олександрійської громади виставили близько 100 робіт. Також на честь відкриття члени журі заспівали традиційну пісню. Ми зараз будемо працювати. Будемо оцінювати, але я хочу запевнити всіх учасників, які приймають в цьому фестивалі участь, що я буду безмежно щаслива і рада, коли буду бачити ті колективи, які збереглися, які є і які нові є сюжети. Розумієте, це дуже і дуже важливо. Сьогодні, бачите,
так красиво калини зацвіли. Завжди якось вони осипалися вже, напевно, в зв'язку з погодою. Вони красиво розцвіли. Вони сьогодні відбулося те дійство біля філармонії, яке воно кожен рік проходило. І це радує душу. І це людям, напевно, трішечки якоїсь радості внесло в їхні душі. Центральний сквер та будівництво у ньому Макдональдсу – одна з найобговорюваніших тем останніх місяців. Під сквером знаходяться підвали. Востаннє в катакомби спускалися 10 років тому. Втім, нашій знімальній групі вдалося потрапити туди сьогодні, аби показати вам, в якому нині стані підвальні приміщення. Детальніше дивіться у сюжеті Анни Гончаренко. Одним кортить скоріше з'їсти американський гамбургер, іншим важливо зберегти зелені насадження. Втім, всім цікаво, що ж там, під сквером, і де вхід до катакомб. Втім, мало хто знає, що ледь не щодня ми проходимо повз нього. Три заварені люки біля зупинки міського транспорту – це і є вхід до підвалів, що під сквером. Потрапити до катакомб складно, задля безпеки усіх прив'язують мотузкою. Да, так, все. Фонарь є, все є. І ось є фонарь. Всередині води по коліна, коріння дерев понівечило стелю, сморід, купа сміття та щури. Ходити підземними кімнатами вкрай небезпечно, адже ледь не щодня є загроза обвалу, констатують експерти. Вода, земля зверху, навантаження земляне, яке і не предназначено для цього, зелені насадження з їх вагою і поведінкою під час вітрів, відповідно, роблять коливання, вихитування, проростання. Ось ми маємо корневищ, розгалудження. Ну і з цим підвальним приміщенням його повинно потрібно в цей простір приводити в безпечний стан. Його так залишати неможливо в багатолюдному місці. Втім, колись сквер був окрасою міста, а поруч пахло шоколадом, згадує 70-річний кропивничанин Василь. В 65-му році я приїхав з Первомайська Ніколаївської області. Магазин «Синтетика» знаходився от якраз на цьому углу. Я пам'ятаю, як зараз. Що там продавали? Галантерея, кош галантерея. Інтересніший магазин. Підземелля під сквером поросло легендами та міфами. Буцімто катакомби мають потаємні ходи, що розгалужені по центру міста. Втім, історики кажуть, це плітки, а підвали, що під сквером, жодної історичної цінності не мають. В цьому кварталі вздовж Великої Перспективної було 4 будинки. На розі Великої Перспективної і теперішньої Гоголя знаходився будинок Давида Барського. І оці підвали, які знаходяться зараз під сквером, це підвали з цього будинку. Давид Барський був купець, очевидно, в цьому будинку були його лавки. І оці підвали призначалися для зберігання льоду. Сквер потрібно зробити безпечним для містян. Втім, такий проєкт дорогий, а у місцевому бюджеті грошей на нього не передбачено. Тож представники влади сподіваються, що інвестори розв'яжуть проблему. Про це заявив заступник міського голови Михайло Біжан під час ток-шоу «Просто-непросто» на телеканалі «Вітер». Треба щось робити з підвалами, Макдональдс або не Макдональдс, з цим треба щось так, робити. Всі погоджуються. Питання тільки в тому, хто це буде робити. Якщо є на це інвестор, то я думаю, з цим треба скористатися. І щоб це, а інвестор – це не базарник якийсь, це серйозний національний, навіть все, серйозний інвестор, з яким просто він готовий з нами домовлятися. Чи будуть зносити підвальні приміщення, наразі невідомо. Поки тривають лабораторні дослідження над зразками, що фахівці відібрали у підвалах скверу. Жодних письмових домовленостей між міськрадою та компанією «Макдональдс» поки немає. Нині тривають переговори. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Чи доцільно все ж таки дозволяти фастфуду будуватися в центральному сквері? Цю тему детально дослідила Дарина Романська разом з гостями-експертами. Тож дивіться на нашому сайті вже сьогодні ток-шоу «Просто непросто». Але перед цим не пропустіть прогноз погоди від Марії Тарасенко. Я прощаюся з вами. З головних новин погодних – похолодання сунуть на вихідні. Але це ще не все, нас чекають опади.
29 травня протягом доби литиме помірний дощ, місцями значний, у супроводі грози, вдень подекуди її супроводжуватиме град. Шквал 15-20 метрів на секунду. По області вдень повітря прогріється до плюс 23 градусів, вночі 12-17 градусів тепла. У Кропивницькому вдень 20-22 градуси із позначкою плюс, вночі близько 15 градусів тепла. Враховуючи сезон, дощі не будуть йти нескінченно, а змінюватимуться на прояснення. Нехай це завершення травня буде для усіх красивим і хорошим. Далі вихідних, до зустрічі на телеканалі «Вітер».